Таїса – одна з 10 хмельничанок, які 18 і 19 березня, розповіла, взяли участь у мирній акції в польському Кракові на підтримку українців, які перебувають у російському полоні. Ми поїхали в Краків для того, щоб громадяни Польщі, інших країн світу почули нашу таку проблему. Саме основне, що нас болить, це свобода наших рідних, які вже 10-й місяць перебувають в полоні, і ми не знаємо абсолютно нічого за них. Сьогодні ми приїхали до Польщі. Я разом з родинами українських військовополонених, щоб закликати усіх громадян Польщі, щоб допомогти нам в нашій боротьбі за життя і свободу українських військовополонених. Я звертаюся до усіх і кожного. Будь ласка, допоможіть нам витягнути наших рідних з полону. Таїса розповіла, з полону чекає нареченого. Мій коханий з початку повномасштабного вторгнення разом із своїми побратимами тримали оборону Маріуполя. В цей період на зв'язок виходив вкрай рідко. Це були поодинокі смс або дзвінки. Саме останнє смс було це перед виходом в полон. Він написав: «Не переживай, в мене все добре. Ми трішки тут затрималися, скоро будемо вдома». Щоб ви собі розуміли, з ним взагалі немає ніякого зв'язку. Я не знаю, як він, де він, чи він цілий, чи йому дають їсти. Взагалі нічого. Freedom for heroes! Freedom for heroes! Freedom for heroes! Freedom for heroes! Мали змогу прийти до посольства Франції, до посольства Німеччини і до посольства Сполучених Штатів з гаслами про те, що ми просимо, щоб міжнародна спільнота котре звернула увагу і допомогла родинам військовополонених пришвидшити процеси обміну і пришвидшити процес повернення всіх військовополонених додому. Було б дуже багато іноземців, вони підходили і спілкувалися з нами. На жаль, після спілкування ми зробили такі висновки, що дуже потрібна ця інформація для поширення, тому що численна кількість людей взагалі навіть вперше чули про те, що таке військовополонені, що є така проблематика, з якими ситуаціями вони стикаються. Вперше чули про захисників Маріуполя. За словами координаторки акції на підтримку українців, які перебувають у російському полоні, «Поверніть героїв додому» в Хмельницькому Лесі Стебло, до заходу в Кракові долучилися близько сотні учасників різних національностей. У Хмельницькому такі акції, розповіла Леся Стебло, організовують щотижня кожної п'ятниці вже 7 місяців. Перша з них відбулася 19 серпня минулого року. Кожної п'ятниці ми будемо закликати і закликаємо небайдужих громадян всіх міст, сіл, селищ виходити на центральні майданчики з 12 до 13 години на підтримку полонених захисників Маріуполя, захисників Азовсталі та й, власне, інших тих людей, які знаходяться в полоні, чоловіків і жінок. У Хмельницькому, розповіла Леся Стебло, наступна акція на підтримку українців, які перебувають у російському полоні, запланована 24 березня. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.